і майже нікому не заважає, хіба що знаки, як дамоклів меч, поруч висять, а так все ок, якби не зона пішохідного переходу. Шкода, всі пішоходи таки косяться на неї, та хіба машина винувата? І знову підземні паркінги ТРЦ. Зробили зауваження, вперто проігнорувала. Пані свято переконана, що її автівка широка, та за офіційними характеристиками CRV так і не скажеш. І поганий приклад, як реп'ях. Столичні полісмени вирішили і собі протестувати місця для неповносправних. А чим вони гірші за інших? У них хоч блимавки є. Шикуйсь на зебру. Навпроти церкви на Богдана Хмельницького. Імпровізована парковка. Певно, щоб не врікли. А це та ж вулиця Хмельницького, тільки ближче до центру. Тут таке чи не щодня. Більше півгодини трамвай простояв, а горе-власник так і не з'явився. Для польських блях правила не писані. Вулиця Садова. Один розумник заблокував проїзд швидкий. В принципі, яка розмітка, така й парковка. Та при бажанні можна було знайти місце трохи далі від центрального входу до супермаркету. Як став? Як схотілося, так і став на Коперника. Непереборне бажання сховатися від сонця б'є усі табу. Сезонна слабість. Ті ж яйця тільки в профіль на Виговського. Учбова історія. Вчи-вчи одні двійки. Такі файні пониження поробили по місту на пішохідних переходах. Дуже зручно заїжджати. Лімузин із 90-х розпластався на тротуарі. Візочок вже не пройде. Кабану не так і просто запаркуватись. Знову куліша. Змагання місцевих паркунів на тему «В кого довший?». Велодоріжка – то так, випадковість. По сіті обговорюйте своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook. Рагулайф, ви знімаєте, ми показуємо.